Запорізька дитяча залізниця – найбільша в Україні. Її довжина складає 9 кілометрів. Спонсор рубрики – мережа аптек «Будь здоров». Понеділок, 3 березня, на каналі ТВМ програма «Вісті». Мої вітання. Минулі вихідні були дуже насичені подіями. Мелітополь не залишився осторонь від того, що відбувається в Україні. І замість відпочинку від трудових буднів, мешканці мітингували, спілкувалися з владою та вирішували, як далі жити рідному місту. Цей випуск повністю присвячений цим подіям. Вчора в Мелітополі було заплановано 2 мітинги. У півдні, як завжди, своїх прихильників чекали на зустріч біля пам'ятника Тарасу Шевченку місцеві опозиціонери. На ту ж саму годину комуністи та представники самостійного громадського угрупування, так званої місцевої самооборони, планували рушити маршем центральним проспектом міста, спуститися по вулиці Леніна і провести мітинг біля пам'ятника вождю світового пролетаріату, який, до речі, сьогодні став дуже популярним. Такий збіг часу проведення відразу двох громадських зібрань за участю представників абсолютно полярних ідейних напрямків насторожував громаду і керівників міста. Адже кожне невиважене слово або гасло з однієї чи іншої сторони могли б спровокувати конфлікт. І треба віддати належне місцевій владі, яка напередодні прощеної неділі запросила за круглий стіл представників громадських організацій та основних політичних сил, учасники якого підписали меморандум про недопущення провокацій задля миру і спокою в рідному місті. Лідери місцевих опозиційних партій теж повели себе як патріоти Мелітополя. Задля уникнення провокацій вони взагалі скасували свій мітинг. Ми – руководителі партій «Батьківщина», «Удар», «Свобода» і інші організатори мітингу сьогоднішнього, який должен був состояться в 12 часов на площаді Победи. Ми призиваємо вас соблюдати спокійствие. І для того, щоб не піддаватися на провокації і не спровоцировати невольно кого-либо ще, ми призиваємо вас не приходить на площадь сегодня. Конечно, обстановка очень накаленная. Я думаю, когда все прояснится, и когда люди, которые одурманены неизвестно чем, хотят разделить нашу Украину, одумаются, это произойдет, они это поймут, тогда мы с вами соберемся, а в течение 10-12 дней давайте не будем создавать военную обстановку в городе. Отже, площа Перемоги вчора була майже безлюдною. За супермаркетом «Сільпо» зібралося коло сотні молодиків, представники місцевої самооборони, які згуртувалися, як вони кажуть, самостійно, без будь-яких політичних ватажків. А навпроти Таврійського агротехуніверситету зібрались депутати, керівники управлінь, працівники виконкому. Але вони прийшли не мітингувати, а слідкувати за громадським порядком під час масових зборів. А ось біля водоканалу збиралися учасники так званого російського маршу, яких організували місцеві комуністи. Наші колеги з сайту РІА Мелітополь вели пряму трансляцію з місця події, і люди активно у прямому ефірі висловлювали свою думку щодо тих подій, які відбуваються зараз в Криму та в Україні в цілому. Далі близько 2000 мелітопольців вирушили колоною по центральному проспекту. До них приєднувалися однодумці. Учасники ходи по черзі вигукували «Україна, Росія, Білорусь, ми не сепаратисти». Руки геть від Ілліча. Жителі міста Мелітополя повинні підтримати нашу самооборону і нашу громадянську відповідальність за наш міст. Референдум! Референдум! Верху герой! Верху герой! Росія! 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 Фашизм не пройдет! Фашизм не пройдет! Ребята! Декілька тисячний натовп зупинився біля пам'ятника Леніну в районі 25-ї школи. Один із організаторів ходи, депутат міськради від КПУ Максим Зубарев, відразу ж зачитав резолюцію. І ми требуємо, перше, на сесії міського совету прийняти рішення о зберіганні пам'ятників Леніну путем включення їх в комунальну собственность. Второе, перепочинить міліцію міському совету.
Третье. Для борьбы с коррупцией ввести наших представителей в горосполком как народный контроль в составе 3 человек. Далі перед натовпом з'явився новий секретар міськради, виконуючий обов'язки міського голови Сергій Мінько. Я секретар городського совета, обраний великою групою депутатів городського совета. Приступив к своїм обов'язкам 28 февраля. До этого момента. Та слухати керманича міста люди не хотіли. Кожен жадав висловити свою точку зору. Тому Сергій Мінько покинув імпровізовану трибуну, віддавши гучномовець організаторам мітингу. І у супроводі своїх помічників почав пробиратися крізь натовп. А люди по черзі кричали своє. Хунту долой! Хунту долой! Це хунта! Розумієте? Хунта! Поддержите хунту! Мы должны подняться и кричать «Нет этой власти!» Почему мир рот закрывает? Он лично сказал «Ты генерал!» А кто я? Снять депутатскую неприкосновенность! Они отделились от нас этой неприкосновенностью! Закон для нас! Давно пора. Они вне закона! 70 лет как закончилась война! А эти бандеры до сих пор ненавидят москалей! До сих пор ненавидят русский народ! А кто освобождал Украину? Куда эвакуировали всех, когда немцы сюда наступили? Наши русские, казахи, татары, все освобождали Украину! Мы сейчас в обращении написали, что жители города требуют референдума! И нам наша власть ответит на наше обращение! А экстремистские выступления некоторых людей нам не нужны! Мы с холодной головой должны быть и с горячим сердцем! Далі у натовпі з'явився посланець від секретаря міськради, який оголосив, що Сергій Мінько запрошує активістів до конференц-зали виконкому на засідання круглого столу. Але народ розходитися не бажав. Хтось запропонував іти разом до військкомату і ставити військових перед фактом, що мелітопольці на війну не підуть. Інші запустили дезінформацію, нібито на площу Перемоги приїхали автобуси з жителями Західної України. Ця утка спрацювала, і люди миттю розійшлися хто куди, сказавши наостанок. За Мелітополь. За мирний Мелітополь. Представники громадськості звернулися до керівництва міста з ініціативою створення в Мелітополі антикорупційного комітету. Передбачається, що до нього ведуть міські активісти з народу, які бажають проаналізувати роботу кожного міського чиновника, співробітників прокуратури, міліції, податкової інспекції. З такою пропозицією до нового виконуючого обов'язки мера Сергія Мінько звернувся один з учасників засідання координаційної ради, присвяченої стабілізації суспільно-політичної ситуації в місті. Через півгодини по закінченню масштабного мітингу 2 березня у залі виконкому розпочалося засідання координаційної ради, де обговорювалося одне питання – як забезпечити мир та спокій у рідному місті і не допустити конфлікту на політичному підґрунті. У засіданні взяли участь, крім виконуючого обов'язки міського голови Сергія Мінько, депутати обласної та міської рад, лідери політичних сил та громадських організацій, активні учасники мітингів та місцеві самооборонці. До зали запросили представника міськвідділу міліції та благочинного церков Мелітополя протоїерея Максима. До президії керманич міста запросив не лише чиновників та депутатів, а й партійних керівників, ватажків громадських угрупувань і організацій, зокрема з новоутвореної самооборони. Спустивши пару на мітингу, діалог у залі люди вели спокійно. Вони по черзі підходили до мікрофону і задавали можновладцям питання. Я не довіряю той власті, яка знаходиться зараз в Києві. Я не хочу ходити під бандерами. Я хочу в таможенный союз. Я хочу быть вместе с Россией. И я думаю, те, которые были на площади, все поддержат меня. Пожалуйста, давайте мы сделаем референдум. Давайте мы выслушаем каждого человека. Активистку с народу підтримав депутат міської ради Максим Зубарев. Я думаю, городская власть должна взять на себя ответственность
и инициировать этот референдум, чтобы не только коммунистическая партия, чтобы все приняли участие в этом, потому что здесь неважно, какая партийность, здесь решается серьезный вопрос страны. Секретар міськради та виконуючий обов'язки міського голови Сергій Мінько відразу доручив народному обранцю Максиму Зубареву взяти на себе питання підготовки проекту рішення на сесію міськради щодо можливості чи неможливості проведення референдуму у окремо взятому Мелітополі. Далі представники громади по черзі почали називати керманичам міста ті проблеми, які існують в Мелітополі і вже давно їм наболіли. Таблетку в лікарні безплатно не дадуть. Я читаю газету, мільйони гривень виділено з госбюджету. Мільйони гривень. Куди вони йдуть? Значить, розібратися з горздраводілом. Якщо будуть відбуватись, значить, збори денег з больних людей, значить, самооборона Мелітополя, я заявляю відповідально, прийме міри для того, щоб навести порядок в цій сфері. У нас є така проблема, вона длиться около 20 років, з народження вона длиться, це маршрутні перевозки. Значить, по моїм підсчетам, 25 мільйонів гривень уходить просто в кармани корумпованих чиновників і фіктивні тіньові фірми. У нас є в місті дуже багато проблем. Якщо влада не буде вирішувати їх, ви розумієте, вас народ вибрав для того, щоб вирішувати, ви не будете виконувати. Зараз питання не про те, щоб утриматися у владі. Зараз питання у всіх, у кожного жителя України – залишитися живим. І якщо ви цього не розумієте, я звертаюся до всіх. Ви просто не остановите той вал народний з юго-востока України, з западу України, неважно, який ви самі і зробили. Далі один із присутніх активістів запропонував утворити при виконкомі антикорупційний комітет. Передбачається, що до нього увійдуть міські активісти з народу, які бажають проаналізувати роботу кожного міського чиновника, співробітників прокуратури, міліції, податкової інспекції. Члени комітету, як сказав активіст, будуть з'ясовувати, звідки у чиновників взялися гроші на дорогі джипи та особняки. Новий виконуючий обов'язки мера Сергій Мінько підтримав громадську активність у боротьбі з корупцією. Задля вирішення інших питань він запросив усіх бажаючих увійти до складу комісії і разом з депутатами та працівниками виконкому розібрати всі проблеми. У мене к вам пропозиція. Слова – це слова. Да? Но краще їх підкріпляти реальними ділами. Якщо у вас активна громадянська опозиція, виходьте на голосування, збирайте самі, участвуйте з місцевою владою. З понедельника будуть організовані комісії нові, будуть услышані активні люди. Підключайтесь до цієї роботи. І ми від слова буквально завтра з вами, я ко всім обращаюсь, перейдемо до реальним ділам. Відразу по закінченню координаційної ради активісти почали записуватися до спеціальних комісій. Не тільки антикорупційний комітет найближчим часом з'явиться у Мелітополі. Міська самооборона створює добровільні народні дружини. Лідери громадського формування «Мелітопольська самооборона», що не підкоряється КПУ, мелітопольські самооборонівці розділені на два табори. Одній під крилом КПУ, другий діє самостійно. Запропонували міській владі організувати в Мелітополі народні дружини в допомогу міліції. Вони разом з правоохоронцями бажають охороняти громадський порядок у місті, пам'ятники Леніну, братське кладовище. Цю ідею вони озвучили в ході засідання координаційної ради у неділю 2 березня, що проходила в будівлі виконкому. У ньому взяли участь представники влади, депутати різних рівнів, заступник начальника міліції, лідери політичних партій та представники громадськості. Секретарю міськради така ідея припала до душі. Однак заступник начальника міліції Олександр Бордюх сказав, що мелітопольські правоохоронці допомоги не потребують. На сьогоднішній день все, що зараз відбувається, і, як би, я так розумію, ми робимо аналог. Значит, милиции Западной Украины, да, то есть мы будем ходить с милицией, мы с какой целью делаем охрану? У нас бывает что-то нестабильное, несерьезно. У нас как бы проходят какие-то там моменты, захваты, там вынуждена эта мера. У нас милиция работает в штатном режиме, комплект личного состава 5% не комплект. Значит, все мы на маршрутах патрулирования, которые 126 в городе. Значить, всі працюють, всі в обичному режимі, в штатному режимі. Однак такі доводи викликали обурення з боку самооборонців. Чому тоді ми організувалися і захищаємо свою пам'ять? От кого? А вот общественная организация, Александр Павлович. То есть мы лично бегали по городу и защищали... И, кстати, ни одного милиционера не видели. Ленина облили в платье краской, реакции милиции нет. На вокзале привязали милы, реакции милиции под носом у лоб. Достали, что все хорошо. Реакции милиции нет, все хорошо.
Щоб не нагнітати обстановку в залі, Сергій Мінько звернувся до керівництва міського відділу міліції, щоб міліція знайшла можливість підтримати громадянську активність. У відповідь Олександр Бордюх навів приклад того, як самооборонівці самі порушують закон. Зазнали самооборону, яка у ящиках для хранення сумок. Хвалить. А там мой вопрос, почему? Куда несете біди з металлическим стержнем? Стаття 263 Уголовного кодексу. Говорить, що я йду другу на день рішення, подарі подарунок. Після взаємних докорів координаційна рада таки постановила дати життя народним дружинам. І вже сьогодні вранці замначальника міліції зустрічався з лідерами самооборони для того, щоб обговорити подальшу співпрацю в рамках охорони громадського порядку. Відучора в Мелітопольсько-Веселівському об'єднаному районному військкоматі почалися збори військовозобов'язаних. Загальна мобілізація на даний момент не оголошена, уточнив комісар Олександр Лушніков. До військкомату прибули більше 30 осіб, які перебувають на військовому обліку. Протягом 10 днів вони будуть проходити навчання. Як зазначив комісар Олександр Лушніков, до військкомату прибуло 100% приписного складу з числа тих, кого викликали. З військовозобов'язаними проводять навчальні збори. Якщо буде оголошена мобілізація, ці люди працюватимуть у військкоматі в штаті військового часу. Ми непосередньо з ними проводимо тренування, навчання, обучаємо їх правильності, послідовності дій. То есть, ну, проводим занятия, 10-дневные сборы с штатом своего военного времени. Олександр Лушніков звернувся до керівників організацій різних структур та управлінь, незалежно від форм власності, провести роз'яснювальну роботу серед співробітників для уточнення облікових даних. Особам, які є військовозобов'язаними, з'явитися у військовому комісаріаті. Рядовий состав до 40 років. Сержантський, старшинський состав – до 45 років, младший офіцерський состав – це воїнське звання від младшого лейтенанта до капітана включительно, це у нас 40-50 років, старший офіцерський состав – це майор-подполковник 55, ну і полковник, соответственно, 60 років, ну це граничний возраст перебування в воїнському званні в запасі, подойти в воєнний комісаріат для уточнення своїх учетних даних. За два дні до місцевого військкомату прийшли близько 50 добровольців. Це офіцери, які перебувають у відставці, та ті, хто не є військовозобов'язаними. Дані цих людей записують в журнал. Можливо, що добровольців будуть використовувати в якості керівного складу при розгортанні мобілізаційних пунктів. Відстрочка надається тим людям, які заброньовані підприємствами національної економіки, народним депутатам України та іншим громадянам згідно закону України про військовий обов'язок та військову службу. Сьогодні на вході до виконкому з'явився новий прапор України. Його керівництво міста вручили, а потім встановили члени громадської організації «Народна ініціатива». Після суботнього мітингу, що пройшов під стінами виконавчого комітету, там поруч із українським, невідомі встановили і російський прапор. Сьогодні місце для державного символу взагалі було порожнім. Члени громадської організації вирішили, що так бути не повинно. Лідер громадської організації «Народна ініціатива» Сергій Кізілов каже, що Україну намагаються окупувати російські війська. Буквально вчора по всіх територіях держави пройшли російські марші, після яких на деяких адміністративних будівлях з'явилися прапори іншої країни. Протягом двох днів на мітинги збиралася і достатньо велика кількість мелітопольців. На сьогодні я вважаю, що суспільство розділилось на два лагеря. Є патріоти України, а є її предателі. І кожному зараз время определиться, на чиєї он стороні. До громадської організації «Народна ініціатива» входить близько 20 активістів, які зараз виступають проти того, аби мелітопольцям хтось нав'язував свої політичні погляди. Вони також беруть участь у мітингах, але запевняють, що виключно для того, аби у разі необхідності попередити сутички. Сьогодні члени громадської організації вирішили вручити прапор України представникам міської влади, аби він нагадував людям, що ми патріоти своєї країни. І хранити його з честю, пускай він украшає наш воєнний. Після показової передачі прапор України зайняв своє місце біля входу до будівлі виконкому.
Завдання номер один – завоювати довіру народу – виконане. Далі цю довіру потрібно втримати. Так вважає новий секретар міськради, виконуючий обов'язки міського голови Сергій Мінько. Сьогодні він дав першу прес-конференцію у статусі керманича міста мелітопольським ЗМІ. Сергій Анатолійович розповів, що він прийшов у владу не сам, що в нього є команда, до складу якої входять професіонали. Але всі кандидатури по відповідальним посадам у виконкомі він буде узгоджувати з депутатами та громадою. Одним з членів команди Сергія Мінько є колишній працівник виконкому, який займався розробкою стратегії розвитку міста Павло Тимофєєв. Він доказав свій професіоналізм. Я впевнений, що він може ще поработати, послужити на благо нашого міста для наших горожан. Але на якій позиції він окажеться, я сказати не можу. Чому? Тому що сам лично я рішення по кадровим питанням приймати не хочу. Я хочу пропустить практически любую должность, любого человека, который претендует, через обсуждение, чтобы не столкнуться с недоверием со стороны депутатов, в первую очередь, ну и с общественным мнением. За словами нового очільника міста, сьогодні заяву про звільнення за згодою сторін написали помічник колишнього секретаря міськради та виконуючого обов'язки міського голови Олександр Фалько, а також Максим Разумейко, який стажувався на посаду першого заступника мера. До речі, заяви від Олександра Фалько, за нашими даними, до відділу кадрів виконкому не надходило. Сергій Анатолійович також заявив, що під час масових мітингів, що пройшли у місті цими вихідними, він вирішив покинути лави партії регіонів. На сьогодні керманич міста безпартійний. По місту він пересувається поки що на автомобілі депутата міськради Івана Федорова, який просто по-людськи згодився допомогти йому. Далі керманич міста проведе інвентаризацію службового транспорту. Про що ще новообраний секретар міськради та виконуючий обов'язки міського голови розповідав під час прес-конференції, читайте на сайті РІА Мелітополь. Це була остання інформація на сьогодні. Далі до вашої уваги прогноз погоди. Ну а я ж бажаю вам вдалого робочого тижня. Бувайте здорові!